Доброго вечера. В эфире Prime на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для страны и мира темы и беседуем с наиболее интересными людьми. Сегодня у нас очень интересный собеседник. Это один из самых, если не самый известный современный украинский писатель Юрій Андрухович. Вітаю, Юрію. Добрий вечір, вітаю вас, пане Айдер. Я не пам'ятаю, чи ми на ви, чи на ти, бо ми спілкувалися там 4 роки тому. Мені також здається, що це було років 4 тому. Мені здається, що ми тоді спілкувалися російською, і я дуже радий спостерігати, як ваша українська стає дедалі, можна сказати так, стає близькою до досконалості. А чи були ми на ви, чи на ти, це ми можемо буквально зараз у цю хвилину домовитися. Мені загалом зручно спілкуватись на ти, Мені але теж. я не маю. Мені теж. Гаразд, погодились. Юрію, дуже радий бачити. І я ось просто хочу почати з того, щоб побачити, щоб подякувати тобі. Насправді, саме ти винний в тому, що я почав читати українською мовою. Ти, може, пам'ятаєш, може ні, але на тому ярмарку, який був у мистецькому арсеналі, десь там в 16-му році, напевно, де ми там дуже коротко поспілкувалися, я запитав у тебе, які романи треба почитати. Твої, саме твої, я хотів саме твої романи. Ти сказав мені 3 назви, може 4, і я все це прочитав. Це було непросто, скажімо так, бо до того я читав виключно новини українською мовою, ще коли жив у Москві. І там, твоя мова, вона багатша, звісно, і складніша, так? Є такий гріх. Є такий гріх. Я брав там словник, Google, перекладав деякі слова, десь там 5, на деяких сторінках 10 слів було незнайомих для мене. Я читав повільно, особливо перший роман, це, здається, була «Московіада». Я впевнений, що «Московіаду» я міг назвати першою, навіть виходячи із того, що ось ти людина, яка на той час буквально щойно з Москви, так, перебралася до Києва. Десь так приблизно це було. Ось, і поступово мій словарний запас збільшувався, і зараз я просто вільно пишу, майже вільно. Спілкуюся я повільно, я все ж таки перекладаю в думках, але я буду намагатимуся спілкуватися з тобою українською, як з моїм, я не знаю, вчитель, можна сказати так. Ні, це правда, це повна правда. Це дуже висока для мене честь. Загалом я завжди повторюю, що краще почуваю себе в ролі учня, а не вчителя. Але можемо прийняти це як таку певну умову сьогоднішнього нашого спілкування. Гаразд. Я пишаюся, просто всім розповідаю, що мій перший вчитель української мови був Андрухович. Просто так. Ось. Мені приємно. Дякую. Мені приємно. Слухай, Юрію, як ти думаєш, ось ти був одним з перших, хто почав писати виключно українською мовою? І вірші, і там романи, і публікуватися українською мовою. Це було дуже давно, да? Вже, коли перший твір твій вийшов українською? Надрукований був. Я мав би тут дещо виправити, уточнити. Тобто сам факт писання українською і публікування в Українській Радянській Соціалістичній Республіці не був якоюсь такою унікальною штукою. Взагалі існувала ціла спілка радянських письменників України, яка налічувала тисячі активних письменників.
Інша справа, що це була така завжди дещо маргіналізована літературна стезя, так, тобто, я маю на увазі тепер офіційну українську літературу, скажімо, початку 80-х років. І ось перша взагалі публікація у мене вийшла у львівському часописі. Я ще був студентом, я закінчив 5-й курс, і це був 82-й рік. Часопис, це характерно, він на той час називався «Жовтень». Зрозуміла конотація із Великим Жовтнем, так званим. Натомість згодом його перейменували на «Дзвін». Це звучить так більш якось глибинно по-українськи. Ну, але ось ти запитав про найпершу публікацію. Це було 4 або 5 віршів у журналі «Жовтень» у травні 82-го року. Ну, отак. Я некоректно поставив запитання, бо, звісно, українською мовою раніше публікувалося, там, починаючи з Тараса Шевченка, може бути. Ні, раніше, звісно. Звичайно. Я просто Шевченка, те, що там було відкрито в радянській літературі, так публікувалося. А раніше ще було багато чого українською мовою. Я про те, що ти і твої там товариші, які там ви ж були такою першою, можна сказати, хвилею нової української літератури. Я це мав на увазі. Так, це так. Тут цілком погоджуюся. Тобто, невдовзі після тих перших публікацій я зустрів своїх найближчих друзів по літературі, поетів приблизно того ж віку, в якому і я сам був. Це Олександр Ірванець і Віктор Неборак. І ось ми у квітні 85-го року домовилися, що ми розпочинаємо якийсь такий новий поетичний напрямок, який вирішили назвати «Бурлеск, балаган, буфонада», а скорочена назва, абревіатура звучить відповідно «БУ-БА-БУ». І ось, напевно, на цьому поприщі створення якоїсь нової, власне, поетичної стилістики, якоїсь відмінної від того, що традиційно вважалось українською поезією. Звичайно, тут на цьому поприщі можна говорити про те, що ми десь були серед перших, що ми розпочинали цю нову хвилю. Ця вся моя передмова була для того, щоб запитати, поставити важливе для мене, для суспільства питання. Як ти відчуваєш цей шлях, цей перехід на переважно українську мову в книжковому видавництві, в спілкуванні, в читанні в інтернеті, там, десь там в театрі, в кіно? Це незворотній шлях вже? Неможливо це повернути в якийсь спосіб? Просто нещодавно ж ти, напевно, чув про скандал навколо книжкової мережі магазинів. Там вони щось там казали, що українське не дуже продається. Я можу помилятися там в дрібницях, але ж, да? Чи цей шлях є незворотним? І чи українська мова все ж таки перемогла? Чи перемагає? Я абсолютно переконаний, що він є незворотним. А трошки складніше мені відповісти на запитання, скільки ще часу потриває оцей перехідний період, після якого українська мова, як кажуть у футболі, заграє першим номером у своїй власній країні. Так, тому що тут не йдеться, безумовно, мені, зокрема, не йдеться про те, щоб у нашій країні усі спілкувалися винятково однією мовою, і це державною українською мовою. Мені йдеться про дещо інше. Йдеться про те, щоб за всього різноманіття культур
яке ми потенційно маємо, але щоб українська була все-таки оцим номером один. Так? І щоб насправді неможливо було, не знаючи цієї мови, чогось досягати в житті. Ну, для цього треба буде змінити країну. Ну, ось такі в мене насправді, називаємо це так, мрії щодо мовного майбутнього. Але ось цей власне згаданий перехідний період, він у нас дуже неоднозначний. Так, він страшенно залежить від політичної кон'юнктури і від суспільних настроїв, і він не розвивається згідно з якимись закономірностями. Він не розвивається в якомусь регулярному ритмі. Так. Тобто, іншими словами, є поступ, але є і регрес. Так, іноді буває 2 кроки вперед, потім крок назад. Іноді буває ще гірше. Так, крок вперед і 2 кроки назад. І в цьому сенсі, звичайно, дуже дуже важливо пам'ятати про те, що це велика робота всіх нас. Ось, попри те, що ми відвикаємо важко працювати, так, ми починаємо дедалі більше покладатись на речі поверхові, легкі, неглибокі. Утвердження української мови все ще вимагає великих зусиль суспільства в цілому і, ну, і звичайно, окремих особистостей, ну, які здатні цю мову розкривати більшою мірою. Юрій, чи вважаєш ти зараз, я підкреслюю зараз, російську мову певною загрозою українському суспільству, навіть не тільки українському, бо російськомовні живуть там по всьому світу, і через російську мову, ну, звісно, ми бачимо, як це відбувається. Російська пропаганда, ну, така, ну, нового фашизму, на мій погляд, вона її легко з допомогою російської мови доносити до, так би сказати, людей, які там розуміють російську мову, яка для них перша, так? І в Україні теж ми ж бачимо, що деяка частина, там, ну, якась частина населення. Значна частина. Так. Значна частина. Тобто це загроза, мова зараз російська, чи як? Для України, для світу? Як письменник, тобто людина, яка працює з мовою, я не смію, не маю права робити винними в якихось проблемах мови. Так? Мова російська, ну, не існує сама по собі як якась об'єктивна загроза для української ідентичності. Але, звичайно, вона може бути інструментом цієї загрози. Ось не безпосередньо несе в собі загрозу, а в силу використання її, ну, скажімо, нашим супротивником, так? А супротивником нашим, зрозуміло, є наш північно-східний сусід, і його ідеологічна і пропагандистська машинерія, зрозуміло, надзвичайно потужна. Ось у зв'язку з цим наш супротивник може і робить це насправді інструменталізувати російську мову задля, ну, власне, дальшого ведення тієї гібридної війни, про яку всі ми говоримо. Протистояти цьому можна і різними способами. Я думаю, що і на рівні українського законодавства, і це також дуже важливо, але ще важливіше, на мій погляд, це все-таки свідомий і добровільний вибір громадян України.
Ось мені часто кажуть про те, що я це бачу доволі утопічно, що неможливо уявити собі мільйони людей, які от від народження свого російськомовні, російська для них рідна, і ось вони десь на якомусь етапі добровільно її зрікаються. Ну, тобто вони не починають її ненавидіти там чи не топчуться по ній, але вони обирають для свого щоденного існування, вони обирають цим номером один українську мову. І, мабуть, це справді неможливо в якихось одночасних мільйонних масштабах, так, щоб так от протягом одного тижня мільйони людей перейшли на українську мову. Але я думаю, це можливо на рівні дуже особистому, на рівні індивідуальному, так? І це я в першу чергу мав на увазі, коли говорив про велику роботу над собою. Знаєш, Юрію, я хочу сказати, ось я повністю згодний з тобою. Я особисто знаю декілька сімей українських, які були виключно російськомовні. Деякі, багато з них просто з дитинства. Вони не чули в побуті, не чули від рідних української мови взагалі. І зараз я просто можу перерахувати, ну, десь там 10 моїх знайомих точно, сімей чи там людей окремих, які свідомо перейшли на українську мову в першу чергу в побуті, і що найважливіше, вони розмовляють виключно українською з дітьми. Вони розуміють, що для них українська, ну, все одно буде, ну, вона вже друга, так, хоча вони її там і використовують, але для дітей українська мова в цих сім'ях вона перша, і вони розмовляють виключно українською мовою з дітьми. І це така тенденція дуже дуже класна, на мій погляд. Я таким людям готовий просто вклонитися до пояса, тому що я вважаю, власне, майбутнє нашої країни, воно значною мірою можливе завдяки саме от таким людям. Ну, будемо сподіватися, що ось цей інтуїтивний швидший вибір, так, хоча він водночас і свідомий, він і стане ось справжньою нашою перемогою, так, над Путіном, над путінізмом, над зазіханнями того сусіда, який, власне, робить мову своєю зброєю. Я просто згадав два конкретних приклади. Це Сергій Костинський, який, ну, просто класно розмовляє, на мій погляд, українською мовою, який раніше її просто не використовував. Він жив у Криму, і, ну, там не було з ким спілкуватися тоді. Так? І другий приклад це Сергій Стерненко, громадський діяч, ну, відомий, який теж я був дуже здивований, коли Сергій розповів мені, що він не розмовляв українською мовою, що він зробив свій вибір свідомий і почав розмовляти. І зараз мені там одна філологиня каже, ну, раптом ми там щось спілкувалися, і вона таке зауваження зробила, коли там дивилися якийсь там блог Сергія, каже, це, ну, майже бездоганна українська мова. Я згадав, да, Сергій... Наскільки я чув якісь його виступи, я його бачив лише на телеекрані, наскільки я чув його, от те, що називається, пряму мову, я згідний з твоєю знайомою філологиною, і взагалі я от щойно від тебе почув про те, що він апріорі українською не розмовляв, і в такому разі, ну, це дивовижно і це прекрасно. Та я теж був дуже здивований, ще й перепитав його, тому що він просто не вірив. І знаєш, я давно хотів запитати саме в українського письменника, чи насправді існує таке явище, ну так, по-чесному, як велика російська література?
Бо мені здається, що це такий певний міф, який штучно був створений, ну, задля там існування імперії. Просто коли спілкуєшся там з західними людьми і кажеш їм про російську літературу, чи питаєш про російську літературу, вони там максимум можуть назвати там одне, два, три, ну, може там 4 прізвища. І як на мій погляд, це замало, щоб вважати літературу, написаною цією російською мовою, великою у світі. Я хотів би твою думку почути. Я навіть постараюся ці 3 прізвища назвати, бо я переконаний, що там обов'язково Толстой, обов'язково Достоєвський. Третє ім'я – це може бути Чехов. Так. Як правило, це Чехов. Хоча іноді до західних інтелектуалів, коли з ними спілкуєшся, то розумієш, що в них ще в цьому переліку може опинитися, наприклад, Гоголь. Так? Ніколай Васильович Гоголь. Да. І я думаю, що значною мірою це захоплення, воно таким парадоксальним чином стало наслідком не того часу, в якому жили і працювали згадані письменники, тобто не 19 сторіччя, а уже 20-го сторіччя, з його, власне, тріумфальними тоталітарними системами. Тобто виявилося, що і більшовизм, і націонал-соціалізм, ці дві найжахливіші тоталітарні системи ХХ століття, що вони дуже суголосні, так, із цими великими російськими письменниками. Так? Чи ми будемо брати це слово великими в лапки, чи не будемо, але увесь цивілізований світ ще довго буде вважати їх все-таки великими без лапок. І, на мій погляд, неправильно вступати в дискусії, намагаючись так, заперечити цю їхню велич. Але набагато, мабуть, продуктивніше і цікавіше показувати цей їхній органічний зв'язок із тоталітарним мисленням і, відповідно, тоталітарним діянням, так, тоталітарними політичними діями. У мене 2 підпитання. Ти згадав Гоголя, і теж мені дуже цікаво. Він російський письменник чи український письменник? І чому? В залежності від того, яка відповідь, чому такий, чому не такий? Я висловлююсь з цього приводу найчастіше, скажімо так, не патріотично. Я не вважаю, що ми за всяку ціну повинні записувати Гоголя в українські письменники. Тобто, безумовним є його українське походження. Так? Я не відкрию Америку, коли скажу, що його творчість, особливо рання, значною мірою якби наснажувалась, надихалася тодішньою Україною, за якою він ну, дуже ймовірно у Петербурзі сильно тужив. Ну, йому не вистачало тепла, не вистачало багатьох тих південних речей, так, які він намагався якось сублімувати в своїх ранніх текстах, передати цей стан. Але Гоголь насправді і не російський письменник, він не український, він російськомовний письменник, який ну, суттєво більшу частину свого життя провів поза межами Російської імперії.
Так, там є цілі роки, і якщо не десятиріччя, то в Римі, то в Швейцарію, то поїхав на Святу Землю. Тобто це насправді трошки такий експат, так, а може й не трошки, може значною мірою експат, який суттєво змінив російську мову, українізувавши її значною мірою. Але це не зробило його, на мій погляд, все-таки українським письменником. І ми не мусимо бути такими жадібними, вимагаючи там визнайте нам, віддайте нам Гоголя, визнайте, що він українець. Мені здається, це такі не зовсім якби зрілі рухи. Тому Гоголь насправді дуже цікавий, і якщо вже про мене особисто, то звичайно з усієї цієї великої російської класики це єдиний письменник, який дуже близько може на мене подіяти, вплинути, навіть і сьогодні при перечитуванні якихось його сторінок. Да, він же велику частину свого життя і творчу частину життя він провів у Римі. У Римі. Так, і він писав там тепло, там комфортно, але ж він не забував писати листи імператору в Петербург і просити його прислати ще грошей, бо постійно не вистачало. Да. Ну так, це був в сьогоднішньому світі його б назвали грантоїдом. Так, точно, Юрій, точно. Він розраховував на царські гранти від імператора. А якщо вже згадуєш листи, то є дуже цікавий його лист до ректора Київського університету Максимовича, де Гоголь пише про те, як йому хочеться до Києва, як він уже скучив за Києвом. І ось в цьому листі виникає момент такого якби сепаратизму, умовно кажучи, коли він каже, що цей Київ, він же не їхній, він наш. А не їхній, він має на увазі Росію, так? І ось Російську імперію. А наш, звичайно, цю Україну чи Малоросію, власне, якусь оцю таку землю, з якої він походить. От. Ось багато уваги ми сьогодні вже Гоголю приділили, я думаю, він заслуговує. Я теж погоджуюсь, що заслуговує, але коли ти згадав про те, що деякі відомі російські письменники були частиною тоталітарних практик та тоталітарних режимів, які там один за одним в Росії очолювали, існували в Росії, зараз існують. Скажи, а яка роль, на твій погляд, Достоєвського в цій системі тоталітарній? Я не знаю, це така ікона досить сумнівна. Звичайно, це надзвичайно вагома постать у сенсі ідеологічному, у сенсі, власне, руського міра. Да. Тобто те, що сьогодні виступає як базова загроза самому існуванню українців, як нації, України, як держави, це, власне, оця вся ідеологічна надбудова, яку відносно недавно встигли назвати руським міром, але навіть не предтечею якої, а справжнім, так би мовити, її творцем, мені особисто здається Федір Достоєвський. Так. І, напевно, це його походження десь там із теперішніх територій Західної Волині, так, чи то Білорусі, чи то України, і його походження із греко-католицького священичого роду, тут, напевно, значною мірою відіграло таку роль, коли йому доводилося більш ревно доводити системі, що він великорос, так, що він найбільший великорос з усіх, які тільки існують, які можуть існувати.
Його жахливий антисемітизм це ще окрема тема. Ось мені ніколи не вдавалося цього перевірити, але з доволі таких достовірних літературних джерел, наприклад, я знаю про одну дуже драстичну таку деталь. Ось Федір Достоєвський був одним із найвищих авторитетів і улюблених письменників Геббельса. Ого. Ось так, що шеф пропаганди в Третьому Райху мав навіть портрет його у себе на стіні в своєму кабінеті. От, і він вважав ось у справі оцього такого антисемітизму, так, розбудження антисемітизму як ідеології, вважав його абсолютно таким непохитним високим авторитетом. Дякую, Юрій. Я просто не знав про це. Це такий, факт дуже цікавий і красномовний. Але це важливо все-таки перевірити. Може, значить, ми це якось зробимо, але я іноді навіть у дискусіях з німецькими колегами я до цього факту вдавався. І вони, що характерно для німців, вони таки десь там потім перевіряли, бо кілька разів я отримував якісь такі підтвердження від них, що ах, ти все-таки ти був правий з цим Достоєвським, а ми от не знали і так далі. за такою сенсовою логікою це могло би бути просто легко. Дуже близько до Дуже близько, да. правди. Але ж зараз я хочу перейти в другу частину нашої розмови, сучасну, скажімо так, і запитання таке. Ваш стиль, в якому ти, твої там товариші творили, творити навіть зараз, там, я не знаю, має назву постмодернізм. Я правильно сформулював чи ні? Не зовсім. Це дуже таке широке поняття. Постмодернізм торкається страшенно багатьох сторін і мистецтва, і філософії, і дуже, наприклад, він зрозумілий в архітектурі, але значно менше він зрозумілий у літературних текстах, наприклад. Тому я ніколи не заперечую цього, але я і особливо не рвуся пояснювати, в чому це полягає і чому це так. Я просто чому таку передмову зробив, бо багато хто казав, що зараз у світі такий історичний ментальний період постмодерну, але ж мені здається, що він вже проходить, чи може не пройшов. Хтось каже, що зараз такий оруеллівський світ панує. Ось як ти сприймаєш ментально, літературно, який період переживає зараз світ, на твій погляд? Ситуація, звичайно, погіршується. Тобто світ перестає бути постмодерним. Угу. Ти маєш абсолютну рацію, коли говориш, що за твоїм відчуттям цей постмодернізм позаду, ми вийшли з нього. Я дозволю собі такі, явища з недавньої історії поставити в цей постмодерністський дискурс. Як на мене, то його розквіт – це кінець 80-х, початок 90-х, і, скажімо, в європейській політиці, так, це період оксамитових революцій, період розвалу чи розпаду, так, комуністичної системи, коли виявилося, що в більшості своїй ці посткомуністичні країни якось дуже легко, немов жартома, переходять у вільне життя, у вільний світ, незважаючи на те, що досі вони всі перебували в якомусь такому концтаборі. І оці всі оксамитові, безкровні, красиві, м'які революції,
які прокотилися такою хвилею наприкінці 89-го року, і як абсолютний апогей цього всього падіння Берлінської стіни, ось це був розквіт постмодернізму. І в нас в Україні він таким ехом, віддаленою луною історії, він відбувся 2004 року під час Помаранчевої революції. Натомість усе, що почалося потім, вже зовсім не таке веселе, грайливе, зовсім не таке безкровне, на жаль. Так? І доказом тому, власне, наша наступна революція – Євромайдан. І я думаю, що сьогодні ми спостерігаємо за білоруськими протестами, і ми співпереживаємо білорусами. Ми дуже хочемо, щоб вони перемогли, щоб їм вдалося. Але мені здається, вони користуються в цих протестах, власне, постмодерністським підходом, тобто ненасильницьким, знову ж таки пародійно-грайливим. Вони плещуть у долоні, вони змагаються в дотепності, так, в почутті гумору, змагаються в м'якості, ніжності. От. А диктатор, виявляється, все це прекрасно знає. Він уже навчився, він вивчив досвід цих оксамитових революцій і знає, що тупа впертість і насильство в його випадку напевно ефективніші, ніж діалог, поступливість. Ось так це все виглядає сьогодні. Тому я боюся, що прекрасні постмодерні часи справді позаду. Дуже точно ти сказав, на мій погляд. А чи вигадав вже ти, може, якусь назву цьому постмодерновому часу? Ні, я не думаю, що її можна вигадати. Тобто, мені здається, це неминуче, це неминуче прийде комусь в голову. Це не потрібно зараз щось висмоктувати з пальця через те, що просто є такий, якби є певні епіцентри подій, так? І ось одним із таких епіцентрів є, наприклад, теперішня Східна Європа, частково пострадянський простір, частково ось цей от простір загалом посткомуністичний. І от, напевно, в ньому вже є філософи, так, які це сформулювали. Ну, на мій погляд, це взагалі справа філософів більшою мірою. Але ми просто ще не отримали доступу до їхніх найсвіжіших, найновіших капітальних праць. Тому будемо сподіватися, що назва знайдеться. Найголовніше все-таки не в назві, а в сутності того, де ми опинились. А як ти вважаєш, Юрію, чи був Євромайдан з його жахливими наслідками, але потім з перемогою, але потім окупація Криму? Чи був це саме той Рубікон, про який ти кажеш? Рубікон переходу від такого постмодернизму, ненасильства до епохи нової, може бути, нової хвилі насильницької політики, такого, як би, погіршення гуманізму у світі? Я думаю, що це було безумовно так, тільки це ось, власне, в контексті нашому суто, нашої країни і нашого суспільства. Натомість можна, наприклад, про інші явища ось такого уже не постмодерного плану говорити. Ну, наприклад, чому не припустити, що одним із перших проявів було 11 вересня 2001 року.
Чому не припустити, що загалом якби хвиля тероризмів, так, з пізнішим якимось там, або, скажімо, там світова фінансова криза, або, скажімо, знову ж таки теперішня наша глобальна пандемія. Тобто виявляється, що постмодернізм готував нас до якогось зовсім іншого світу. Він готував нас до якогось такого позитивного, милого, вже фактично безконфліктного світу. І ось він не витримав випробувань, тобто з'явилося стільки викликів, причому майже одночасно. І одним із таких була, звичайно, і наша трагічна, і прекрасна, і переможна, але знову ж таки повертаюсь до першого слова, але ж яка трагічна революція, Євромайдан. Звісно, Юрію, ти маєш рацію щодо і терактів таких, ну, жахливих 11 вересня, інших подій, пов'язаних з тероризмом, але... Якщо можна, тут ще одна зустрічна, якби, зустрічний процес, тобто терористична загроза, яка ставала глобальною, потягнула за собою контрреакцію урядів, можновладців, у тому числі з дуже демократичних країн, так, ліберальних країн, які раптом услід за якимись там колишніми тоталітарними правителями відкрили для себе оцю насолоду Заборон. Заборон, точно, насолоду, як можна вдавати демократію, в той же час її всіляко обмежуючи. І це також дуже неприємний, загрозливий процес, коли насправді втрачаються усі, якби, полюси. Усе перетворюється на суцільне змагання різних насильницьких центрів. Ну, змагання, я ще постмодерністично, це вже насправді вже треба казати протистояння або навіть двобій чи війна. Юрію, в мене є одне спостереження, яким я з першим хочу поділитися з тобою і обговорити його. Ось, дивись, ми ж всі пам'ятаємо ці теракти, ну про що ти згадав ось тільки що. Але ж, коли американці були в Сирії, коли вони там щось робили, воювали, там була Ісламська держава так звана, там була Аль-Каїда, і ми багато чули про Аль-Каїду, про Ісламську державу, яка там дуже загрозлива, яка там, ну, тощо. Але ніхто чомусь не помітив, що коли Трамп вирішив прибрати свою армію з Сирії і фактично віддати її під контроль Путіну, ми ж розуміємо, хто там керує, так? І хто військовий контроль і політичний там тримає, і має. Угу. І з тих пір, я ось нещодавно про це подумав, я щось нічого не чув, ані про Ісламську державу, де вона? Але ані про Аль-Каїду, де вона? Де всі ці жахи, якими ми були залякані всі останні роки? Їх нібито й не було. Може бути, це пов'язано з тим, що частково чи повністю, в будь-який спосіб, але саме Путін, саме Росія керувала цими процесами, якби розхитувала світ. А зараз, коли Путін отримує там контроль за там одною іншою там територією, ці загрози так зникають, і ти кажеш, а де це було? А що це було взагалі? Де це? Що ти думаєш з цього приводу? Айдар, я думаю, це спостереження абсолютно виправдане, має під собою всі підстави, і можна зробити крок далі і сказати,
А ми дедалі менше чуємо про цей іділ, і ще менше про Аль-Каїду. Ну, хоча б тому, що це, можливо, вже відпрацьовані, так, або значною так, мірою так. відпрацьовані проєкти Так. згаданого тобою товариша. Так? І, ну, власне кажучи, я б іще один крок далі зробив і сказав би: ну, ми ж пам'ятаємо, що насправді оці біди глобального рівня у тоді такому прекрасному світі почалися практично одночасно із його першою, так, початком його першої президентури. Тобто ось 2000 роком почалася президентура Путіна в Росії, і майже відразу після того цей світ почав ламатися, так? Почав знову ставати жахливим, напруженим, ну і страшним, і жорстоким. Так що я дуже погоджуюся із твоїм, ну скажімо так, припущенням. Так? Поки що рано говорити про переконання, але ця думка абсолютно правильна. Ну, на мій погляд, про це треба думати не мені, там, я простий журналіст, а аналітикам, людям, які спостерігають за процесами загальними світовими. Ти ж згадав зараз Путіна. Це ж з нього почалася серія терактів в Москві, потім там в Європі, потім вже в Сполучених Штатах тощо. Ну, ця тема, вона потребує продовження не в цій розмові вже. А в цій розмові я хотів згадати про, ну, частково ми вже згадували, там про Білорусь, про те, що зараз відбувається в Мінську. Все, що ти сказав, це, на мій погляд, абсолютно правда, і тверезі думки, і тверезий аналіз. Але ж ти знаєш, так, Нобелівську лауреатку Світлану Олексієвич, і, напевно, добре знає, так? Добре, ні, але мені доводилося з нею брати участь у спільних виступах. Це завжди було десь за кордоном, найчастіше в Німеччині, де вона ще перед Нобелівською отримала не одну дуже престижну премію. Ну і тобі відомо те, що нас, письменників з колишнього СССР, наші зарубіжні колеги, так, організатори якихось культурних заходів дуже часто сортують, так, до одних і тих же панелей. Наприклад, якщо ми там десь свого часу обговорювали тему, скажімо, Чорнобиля, так, Чорнобильської катастрофи, то логічно було, що білоруська письменниця, і це була Алексієвич, а також український письменник. Це ну звісно, я ж питаю просто про те, що вона ж одне з облич білоруської, ну, може бути припустити, що революції, так? І вона дуже потужна, насправді письменниця, так, відома. І вона звертається до російської інтелігенції і шукає в неї підтримку. Але ж вона чомусь жодного разу не звернулася до української інтелігенції. Чи вона тут не бачить її, чи що. Чому така відома людина звертається до руського світу? Хоча цілком очевидно, що багато там русських інтелігентів, так званих, вони вважають, там, що білорусів не існує, що це один народ, тощо. І це перша частина запитання про тверезість думок інтелігенції, там, білоруської, лідерів їхніх. І як ти думаєш, чим це все може закінчитися? Бо я вважаю, що Мінськ сьогодні – це теж певний Рубікон. Не такий, як Крим, звісно, але ж теж певний Рубікон в історії. Я думаю, що Світлана Олексієвич звертається до російської інтелігенції, маючи на увазі, що вона звертається до російської політичної верхівки, до російської влади,
Тобто вона звертається, можливо, навіть особисто до того, хто, на її погляд, єдиний, напевно, на світі, спроможний усунути від влади Лукашенка. Так? Тобто вона, начебто, формулюючи такий свій меседж на рівні ось я, письменниця, звертаюсь, так би мовити, до таких же творчих людей в Росії, насправді звертається до інших. До Путіна, я хотів сказати. Назовімо це так, назовімо це його іменем. Ну, в кожному разі це дуже наївне бачення, наївний підхід взагалі сподіватися, що Путін своїм впливом втрутиться у білоруську ситуацію у такий спосіб, що він звільнить цю країну від Лукашенка. Ну, звісно. Я думаю, що ну, якщо це взагалі наївність, а не якась свідома гра. Тому до українських колег, скажімо, ну вона, можливо, ще звернеться. Я не знаю, ніхто з нас не знає, як підуть там події далі. І, можливо, ще настане той момент, коли Світлані буде чомусь здаватися, що настала пора якось залучити теж українські голоси до до цієї драми, так, скажімо так, до цього протесту. В будь-якому разі усе буде приходити поступово до білорусів, і це вже частина відповіді на друге твоє запитання. Я маю на увазі, що вони неминуче усвідомлять, що з цим диктатором не вийде просто плескати в долоні. Так? З ним не вийде по-хорошому, іншими словами. Тобто неминуче настане той момент, коли або він, або білоруське протестуюче суспільство. Так, і це мусить означати, безумовно, якесь доволі брутальне зіткнення. Юрію, в нас, на жаль, залишається рівно 2 хвилини до кінця програми, потім новини. Але ми маємо дзвінок за телефоном із питанням до тебе. Доброго вечора. Кажіть, хто ви, звідки, і ставте своє запитання Юрію Андруховичу. Не чуємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Кажіть швидше, будь ласка. Я би хотів запитати, насчет парламенту, президента. От він обіцяв багато, що там, такі зніме недоторканність. Коли це може бути? Хоча скажіть приблизно. Я б не радив вам аж так покладатися на обіцянки ані президента, ані парламенту. Мені здається, що уже із моменту виборів минулого року, 2019-го, збігло достатньо часу, щоб відкинути ті ілюзії, з якими ви, можливо, за них голосували минулого року. Тобто обіцянкам не вірте, а намагайтеся надалі голосувати за якихось, скажімо так, компетентніших і патріотичніших політиків. Дякую за відповідь. Вже хвилина залишається, тому я хочу просто попросити тебе, Юрію, звернутися до наших глядачів, які нас дивляться на окупованих територіях, більшою частиною в Криму, звісно. Дорогі друзі, знайомі, хоча, звичайно, хочу
найщиріші вітання. Я не забуваю Крим. Україна не забуває Крим. Україна вірить у вас, а ви вірите в Україну, і все повернеться. Повернеться воля, повернеться щастя, повернеться добробут, повернеться вода, повернеться сонце і свобода. Дякую, Юрію, як ти класно сказав. Дякую, що вийшов на зв'язок. Я все ж таки чекаю на тебе безпосередньо в студії телеканалу АТР, коли ти зможеш це зробити. Дуже приємно було поспілкуватися. Ще раз Навзаєм. Навзаєм. Дякую. Я дуже радий був поспілкуватися з тобою. Моя велика подяка ще раз першому вчителю української мови, який в мене був, це Юрій Андрухович. Це правда, абсолютно правда. Дякую. Завжди на зв'язку. Дивіться АТР, в нас завжди цікаві гості і не пусті, не порожні розмови. До нових зустрічей.